Привіт, друже, на каналі Кохан Плей. Мене звати Андрій. Коротше, я думав, яку гру нам пограти для запису. Бо треба відпочити від всяких РПГшек, екшен і так далі ігор. Тим паче у нас на стрімі йде цей Days Gone. Тому просто покатаємося на машині, порелаксуємо. Покайфуємо. Ой. І... Що, блядь? Що? І покатаємось. Так, яку нам треба взяти машину? Ця сама швидкісна, але вона важить 15, що? 15 тонн, блядь? Чи що? А, тонну 500, тонна 500, півтора тонни. І сама дорожча. Нам треба якусь, ось, наприклад, середня. І 300 баксів зекономимо, різниця на самому разі ще невелика. Це прикольна тачка, вона дуже легка, вона буде швидко набирати швидкість, тому давай візьмемо її. Автоматик, звісно. Go Race Bronze. Давай так от, поїдемо. А тільки ще проблема в тому, що він настільки легка тачка, що її будуть всі дуже легко, ну, скажімо так, пиздити. Але на поворотах вона, звісно, імба. Але от якась преграда і все, пиздець, її нахуй кидає, блядь. О, заебись, приїхали. Так, що у нас залишилося? Це тільки перший круг був? Перше коло? Блядь, сука ти яка. Блядь. Ну, я так зрозумів, наскільки я пам'ятаю, тут, типу ж, три мапи, наприклад, є якийсь етап, так? І три, точніше, ну, три дороги. Не треба зайняти, ну, не знаю, там, перше, друге місце. А, і третє навіть можна, щоб далі пройти. А що у нас ухлібать? Нема дзеркала заднього виду. Блять. Пиздец. Чи треба було так проїбатись? А ще одне коло. Ну, блять. Треба обережніше, обережніше, блять. Так проїбатись, звісно, на рунному місці, це срака.
Невже нема цього подивитися, ну, в заднє дзеркало, блядь, щоб розуміти, де там що, хто їде. Хоча є мапа, і похуй. Блядь, я хочу перше місце, як мені цього погнати, дурочка. Блядь, ні, не так недовго, не дежуну нікого. Зараз мене дежунуть. Сука. Ти прикинь. Пиздець, третє місце, блядь. Ладно. Так, в одну секунду. Дев'ять раз. Ну добре, давай візьмемо далі, ось так от підемо. Ти їхати будеш? Мені здається, що дуже поганий вибір я тачки взяв. Поганий вибір я зробив, тому що щось вона взагалі ніяка. Ну зовсім не яка тачка. Хотів його протаранити, в итоге я сам проїбався. Чотири круги, єбать. Тут, звісно, заносить сильно. Ти, сука, дай проїхати, блядь. Це поки нормально, але одна похибка і все. Проїбу усе, що можна. І можна проїбати прям нормально. Не друге, третє місце, а прям повністю нормально всрати. Бля, воно прям дишить мені вихлопну трубу, блядь. Пиздець, от що я вам казав. У нього навіть така маленька швидкість була, що я на передачі у ту маленьку хуйню. Це ж пиздець якийсь. Знову третє місце. А ще один круг, одне коло. Давай обережніше, вроді. Да, я на самому разі протикав, що вага це не погано, вага це навіть добре, тому що таранити і збивати всі приколи, і чим легше тачка, тим сильніше вона тормозить, коли щось таранить, збиває.
похуй, поїхали. Зараз швидкість була. Ух, перше місце, ну непогано. Ризикнув і переміг. Не треба нам ніякий повтор. Так, 1000 гривень нам дали. Давай купимо це. Усе будемо купляти. Бабки не проблема. Так. Це прямо грунтова якась дорога, так? Так, що дуже якась траса взагалі маленька. Бля, ну вона опасна. Бля, тут стільки всяких приколів, коли можна в'їбатися і все. Так, цікаво, тут можна було скоротити. Сука. Суки. Треба буде спробувати на наступному колі там скрутити. Мені здається, що можна. Ну, мапа дуже маленька. Бля, на ту кнопку нажав. Блять, замість Ctrl нажав вікно і все пішло по пізді. Ctrl це нітро, блять, ну нормально. А так можна скрутити. Єбать, так тут нормально можна скрутити, я вам скажу. Але там можна і так, як скажуть, в просак попасти. Спробуємо. Ну вода сильно тормозить. Хоча, ну, це читерське якесь. Читерська тема, так скоротити шлях, це, ну. Топ-1. Не треба нам якого повторів, блять. Так. Що, давай затюнігуємося. Бать, всі бабки віддали. Так, ну давай теж візьму таку трасу піщану, грунтову. Дядь кругів, єбать. П'ять. Thank you.
пішов в срак. Ні, тачка нормальна, мені подобається. На прямому, скажімо, відділі дороги швидкість набирає небагато, але достатньо, щоб конкурувати з усіма. Ай, блядь. Мені ніхто не може догнати, блядь. Хоча одна помилка. І, ну, це відразу третє місце, це як піддать, як то кажучи. Тут нема де можна скоротити. Ну я, по крайній мере, не бачу. Принаймні. Тут, ну, тут такий собі. Можна так скоротити, що на останньому місці залишитись. Так, а вже мені, до мене догоняє хтось. Все тут неможливо проїбати. Ось Андрюша, блядь. А ще одне коло, бляха. Ні, 5 кругів це щось забагато, ну. Навіщо? В чому сенс 5 кругів? Це дуже багато. Три саме нормально. Три норм. 4. Багато з них 5, це взагалі пиздець. Треба нам ніякі повтори. Так, давай затюнінгуємось. 2500. А це що таке? Так. Давай візьмемо ліс. О, вже тачка набирає швидкість покраще. Заїбісь, останнє місце, у мене вже колесо, блядь, праве по пізді пішло. 4 круги, така велика карта, ви що йобнулись? Блядь, а як я... Щось проїбав. Пиздець. Та ні, ти що, треба спочатку починати. Ти дуже сильно проїбався. Та й машині пиздець.
Пиздець, да ну ти що, єбать. Нормальні пацани. Бать, мене вже машину кидає, блядь. Там це пиздець якийсь. Бля, ну шосте місце це зовсім провал. Це прям провал з провалів. Хоча б четверте, блядь, я не знаю, якось взяти. А, ще один. А, так. Мені би третього вистачило насправді. Але ще ж ціле коло, можна ж проїбатись. Та ладно. Да ладно, першим їбать. Так просирати. І взяти перше місце. Ну це сильно, звісно. Ух, це дуже сильно. Так, давай затюнігуємо, що у нас тут ще є. Я не розумію, тому що, блядь, я don't speak English, блядь, я не знаю. Щось ахуємо, блядь, хоча мені здається, треба вже гроші збирати на наступну тачку, на наступний етап. Ну тут скоротити можна. Їхати будеш, Василь?
Я тільки їм допомагаю цим, що я його ззаду підштовхую. Останній круг. Він проїхав, блядь. Друге, так друге. Я не можу його здогнати, блядь. Він якийсь дуже швидкий. Так, є якась таблиця? Є ще є якась таблиця, я не знаю. А, тут же і бонуси ще є. Давай зараз доїздимо хоча б усі траси, потім, ну, одну залишимо, потім бонус і останню доїздимо. Єбать, оце мапа. Чотири круги. Ах ти, сукєдла, ти диви, що зробив. Пиздець. Бля, ну це пиздець. Бача. Пиздец. Бовдури, блядь, що ви робите? Здець, їхав перше, блядь, все. Якісь конуси, блядь, ух, блядь, сука. Конуси і таке роблять з машиною, це ж ненормально.
Не можу догнати його. Котеняка. Ну, тут можна було скрутити. Якийсь час побачив. Зараз на рівному місці, блядь. Блять. Добре, друге так друге. А, ще коло, блять. Треба пробувати скрутити на тому місці. Головне не проїбатись. Я вже забув, де воно, якщо чесно. Ні, не це. У мене вже тачка горить. Отута, блядь. Так, а на третє місце ми не домовлялись. Так, нормально, перше нормально, підійде. Так. Залишилося дві мапи, зараз приїжджаємо цю мапу і по бонусах проїдемось. Знову 4 круги, блядь, ну це пиздец. 4 кола. Пизда. Нормальний такий шлагбаум, блядь. О, хтось вже згорів. Який крутий поворот. Так, шлагбаум, проїжджаємо, ну нахуй. Бля, той виїхав, бля, дуже далеко, що на першому місці. Як його здогнати тепер? Мені здається, що ніяк.
крутий поворот. А цей поворот обов'язково треба залишати нітро, бо, блядь, за нього дуже довго виходити, він дуже крутий. Машина горить вже, блядь. Так, а тут ще одне коло, блядь, по-моєму, цього. Пиздець. Як він так легко проходить, блядь, цей поворот? Уебал комс. А нітро нема? А нітро то нема. Пиздець, ось проїбав. Просто, блядь, шини стоять, блядь, я в них уїбався. Пиздець, третє місце. Ай, ракотільня. Так, ну, дивись, залишилася остання мапа, давай по бонусах поїздимо. Там на що? Треба підкинути. Блять, 40 метрів, щось дуже погано. А, три спроби. А якщо його перекинути отут зверху? Та ні, то шляпа. Ой, нет. Ні-ні-ні-ні-ні. Це щось хуйово вийшло. Давай дубль 2. Дубль 2 теж такий собі, якщо чесно. Сорок два метра, блять. Отут треба швидкість. Отут тут потрібна швидкість. Та пиздець, 40 метрів. А чого так, блядь, низько? Та пиздець, щось вообще слабенько. Що мені за це дало? Так, треба...
А, 250. А, ось написано ж. Третє місце 100 метрів, 200-250. Тут теж 100-200-250. Це що, це вгору треба кинути чувака? Чи що це? О! Це нормас, мені здається. 250 – це перше місце. 250, я вже на 90 кинув з першого разу. Вже є 180. Ох. Це перше місце. Це стопудово перше місце. Шо? А, 300. Блядь, ну, ладно. Так, а тут що, тут час? А, це... О, це ж таранити треба, блядь, у мене машина зовсім не для цього. Тачка зовсім не для цього. А тут же ж, мабуть, є цей таймер, що якщо на когось траниш, то типу йде час. Тут не можна, не можна було отак от робити. Ох. Немає. Чи це в другій частині так зробило тільки? Ах, ти су. Так, вже мінус один. А так я сам себе роз'їбу, блядь, просто на бочках це. Ні, у мене машина не для цього, це стопудово. Ця машина не для цього. А, ну вже мінус 4. А, так 3 залишилися машини. А, я 4. Так ще нормально. Давай лоп-лоп. І все, проїбав. Ні, це машина не для цього. Так, а чому не можу відкрити? Це треба... Щоб що? Наступному етапі, мабуть.
Єба. Та сука. Заїбав мене, блядь, цей виглядок. Я не можу нікого здогнати. Щоб третє місце похуй. Ага, третє. Пиздець, блядь. Ой, бля. Єбав. Ноль. Ноль. Рошу мені літак. Третє, друге. Ну, нормально, я думаю. Загалом буде перше місце. Їбать, це мапа. Можна було скрутити трошки. Бля, жорстко, мабуть, дуже багато таких сильних різких поворотів. І знову цей шлагбаум, блядь. Я доїбався до мене. Щось не зрозумів, чому він застопився там. Блять, це шини, це зовсім опасна штука, блять. Їх можна так застряти жорстко. Ця хуйня, блять, лежить.
Останнє коло залишилося. Одна помилка і все, і пиздець, останнє місце зразу. Так щільно їдуть, один за одним. Ух. Ну що нам дадуть? 4000 дало. А, все, бронза, тепер сільвер. Так, ага, а що? Ага. Так, а що по машині? З'явилися якісь нові? Да, з'явилися. 8 тисяч. Єбать. 7 тисяч. Бляха, ну... Це дуже великий різник. 218, ну от 190, це ні. Нам треба хоча б... З чого? Це 6, 7 і 6400. Нам треба... Давай в бонусі, може в бонусі щось у нас вийде. Трохи грошей збирати. Ух. А коли треба відпускати? Коли треба відпускати? Чого, блядь? Що це за бред? Не тут же. Що за прикол? Вообще не понял. Коли треба відпускати? Точно не тут. А тут, блядь, бред якийсь. Ладно. Я хуй знаю. Щось воно на те, блядь, щось воно. Може, тачка дуже хірова. Бо ну, це якийсь бредятіна якесь. А тут треба швидкість.
Треба заробити десь грошей і купити нормальну машину. Це вообще фіаско. 3-5 кех. Ну таке щось. 20 понтів. І скільки треба було? А, друге місце. Блядь. Давай тут покатаємося, але мені здається, що це фіаско. Тачки ж покруче, покруче. 8 кругів є, бать. Ні, ну тут різниця видно зразу, їбать, а ви що? Моя машина тут навіть не вспливає. Ні, не буду витратити час. Шість тисяч у нас, пиздець. Цю шляпу що купити? Треба всього-навсього 500 баксів, де їх взяти? А, можеш, о, так от можна зробити. Що я туплю? А вони ж теж, ну, апгрейдять, вони ж теж, ну, якось з часом апгрейдять тачки, ну, штучний інтелект. І не може ж такого бути, що, наприклад, це була перша гонка, у мене була саме дрява машина, не апгрейднута, і в них така ж сама. А тепер, типу, я апгрейднувся, і, типу, що? Типу, мощний. Поворот затяж будь-який. Чому на тачку вліво клонить?
Треба перше місце зайняти 100%, бо треба гроші. Навіть друге не катать, треба хоча б, ну, перше це 100% треба. А він кудись в'їбався. То за мною їхав на другому місці нормально. Ось і все. Тепер нам повинно вистачити грошей. Так. Оцю я хотів, так? Йокар. Так, так, так. Автоматик. А тепер давай так. Косар. Тепер давай подивимося ці бонуси. Я думаю, різниці ніяк не буде, але мало ли. Так, щось мені здається. Чи я щось роблю неправильно? Ні, ну точно не тут. Що це за шлагбаум? Нахуй мені тут треба, блядь? Як мені заїжджати? Пощастило. А так, ну, щось не те. Давай ретро. Пиздець, чого її кидає на бок? Кончена машина, блядь. Просто уєбанська, нахуй. Боже, яка уєбанська машина. Єба, чого її кидає в бока, блядь. Просто після приземлення її кидають на бік. Якого хуя? Як мені на ній тепер їздити? Це ж якийсь калана машина, блядь. Справжній кал-калич. Це пизда. Іди нахуй. Просто, блядь, іди нахуй. Я валяюсь, я не знаю, що робити. Це... О, давай спробуємо. Тепер же ще повинен бути на першому місці, що буде нормальна швидкість. Ні, це якийсь прикол. Ну так не може такого бути. Вона після приземлення, вона просто перевертається, блядь. На ній не можна велику швидкість набирати.
літа якась. Так, а якщо... Ой. Ну тут я точно пам'ятаю, що тут велику швидкість взагалі не можна. Багато, бо він після цього трампліну урізається оцей другий трамплін. О, дивись. Метрів. Зато на батут попав. 70, а на тій калічній машині, блядь. 2-3, о, 3 рази по 90 літав. Ось, бачиш чому? У неї дуже низька ця підвіска, і він вдаряється. Давай спробуємо цю шляпу. Здається, якийсь блін. Я, блядь, не знаю, іди чи драку. Як воно це робиться, ну. Бред якийсь, блядь. Бонуса отут. Кругово 8 пол. Тут схоже щось на правду. Собі тільки піднасрав. А той собі спокійно їде перший, йому похуй все. А може когось доганяємо? Блядь.
Блять, я не можу його здогнати. Суко, трошечки не вистачило, блядь. Диви. 11 мілісекунд. Так, швидкість нам поки не треба. Це що, тормоза? Хай буду. Так, ну... Що це таке? Ну, на сьогодні, мабуть, усе. Дякую за увагу. Всіх обняв, підняв. Бережи себе. Бро.